Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України та Державна служба зв'язку. Саме у ці військові формування кликатимуть на строкову службу цієї весни. На весняний призов 2018 року з Хмельницької області передбачається 705 чоловік на строкову військову службу, із них 405 в Збройні сили України і 300 в інші військові формування. В залежності від його освіти, від його спеціальності, яку він може має вже на даний час, від стану здоров'я. Оці всі ознаки, за ними і вони будуть розподілятися. Хмельничанин Андрій має звання молодшого лейтенанта запасу. Каже, коли навчався у виші, 2 роки проходив військову кафедру. Та все ж планує пройти строкову службу. Коли я навчався в університеті, я вже запланував працювати на роботі, якій потрібно військове звання. І вирішив вступити на військову кафедру. Вирішив піти на весняний призив. Та кликати до війська на строкову службу тих, хто закінчив військову кафедру, цієї весни не будуть, каже заступник військового комісара області Володимир Гучок. Це, будемо рахувати так, молодший лейтенант. Так, вони не будуть призиватися, але зараз у нас йдуть навчальні збори, і такі вже от, ті, які закінчили кафедри, будуть мати можливість відслужити рік чи півроку в навчальних частинах чи в бойових навіть частинах. Та не усі юнаки готові служити у війську. Так, за осінній призов 2017 року 3 чоловіків притягнуто до відповідальності від ухилення від служби. Окрім адміністративного правопорушення, ухилянту може загрожувати й кримінальна відповідальність. За ухилення від призову на строкову службу передбачено відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли вже є явні ознаки того, що особа не прибула в військовий комісаріат на виклик. Якщо призовник проігнорує повістку у військкомат, йому загрожує штраф до 119 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити штраф до 255 гривень. За словами Володимира Гучка, у зону бойових дій строковиків не направлятимуть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.